Запрошуємо вас у світ народної пісні у виконанні гурту «Божедари». Гурт було засновано пані Тетяною Більченко в Києві, а в Німеччині гурт було відтворено в новому складі влітку цього року. Сьогодні в виконанні гурту ви почуєте пісні, які співали українці з давніх давен. Зустрічайте! Починають колядувати діти, які ходять зіркою та дзвониками. Є повір'я, що родина, до якої завітали колядники, буде жити щасливо, злагоді і матиме гарний врожай. Є повір'я, і ми сьогодні прийшли до вас, щоб заспівати різдвяних пісень та побажати вам миру, здоров'я та злагоди в кожній родині. Я вам дарую.
віримо в дива. Наша наступна пісня про Святого Миколая. Святий Миколай у багатьох країнах світу є символом добра та покровитель дітей. В цей період ми особливо очікуємо на різдвяні свята і дива. Світ Миколаю, конець істола, рай розявився, рай розявився, Христос народився, у цьому домі. Oh,
розповів свою історію, жагу до свободи, а також свої переживання, емоції та надії. Україна зараз переживає складний період своєї історії, і ми разом з нею. Ми віримо, що цей період закінчиться якнайшвидше. Зараз у нас тут процесія, ви бачите. Так. Нашій українській родині. Слава Україні! Героям слава!